Бажаю здоров'я. Маю ось такого от ножа від Карда. Це у нас модель Нептун. І отаке от величеньке взуття. Взуття міцне, тверде і важке. Тому мені цікаво, чи справиться з ним цей ніж. Зараз перевіримо. І як завжди, починаємо з шнурків. Ніяких проблем. Далі ми ріжемо язика. Міцний. Тепер боковина. Починаємо звідси. І вниз. Лишається підошва, яка є найцікавішою, бо вона завжди найщільніша, з різних матеріалів. Я ріжу спеціально ближче до носика, для того, щоб не попасти, якщо там раптом якийсь метал є. Часто буває в цій частині. Ну, до речі, враховуючи його щільність, я думав, що це буде важче. В принципі, справився доволі легко.